Що ж, я це просто з'явилося, коли от я, знаєте, після того, як ти зустрінеш тітоньку поліцая в перший раз, от звалишся зі стовпа і зустрінеш тітоньку поліцая, і тебе якби повинно перекинути ближче до будинку, але я з'явилася ось тут. Тут Беа стоїть. Що? Якісь очі. Де її взагалі? Це так не повинно бути. Коли я грала, я просто скачувала з іншого сайту раніше. Я коли грала, такого не було. Що за прикол? Я не можу звідси вийти. Йо-моє. Беа, куди я попала? Будь ласка, скажи мені. О, Боже. Що? Ну, я дивлюся на цю штуку. Так, стоп. Я тепер рухатись не можу. Блін. Окей, я спробую. Я спробую зараз. Тіні. Та чому я тут? Це повинен бути мій будинок, по суті. Ось тут, наприклад, ось тут. Ось тут зараз. Це будинок. Ось тут повинен бути батько сидіти. Телек дивиться. А ось тут мама повинна сидіти. Чому тут робить Мея? Беа, сорян. І тут, типу, вау, ми такі класні фотографії. Але тут якась фігня рожева взагалі. О, ну кладовка. Ось тут мій відос був. А що за фігня? Що це все рожеве? Окей, піду все в кімнату, ну я не знаю. Так не повинно бути, що за прикол? Де? Ой, йомай, я походу скачала зламану версію цієї Night in the Woods, блін. Фіговий сайт взагалі. Ясно, коротше, я не зможу пограти. Ну і чо, і нічого. Виходь давай. Блін, воно залагало. Допоможіть, що за фігня відбувається, я не розумію.